Березень – дуже святковий місяць для харківського ТЮЗу. Відразу два свята – це Міжнародний день театру для дітей та юнацтва та Міжнародний день театру. День театру в харківському ТЮЗі святкується по-особливому. У цей день на сцені прем'єрний спектакль «Уфті-туфті». Моє любиме «Уфті-туфті», позволь, ми тобі сповнім твою любиму пісню. Манішка застав. Манішка! Ще ніхто ніколи не пів спеціально для мене. Проте і це ще не все. Харківський театр для дітей та юнацтва організував у День театру своєрідний майстер-клас для театралів із районних центрів Харківщини. І вони залишились у захваті. Александр Николаевич Ковшун очень правильную вещь сказал. Делать спектакли для детей и работать с детьми – это очень большая ответственность, прежде всего. Потому что, действительно, в работе с детьми очень важно, с одной стороны, быть осторожным, то есть не быть жестким или грубым, но с другой стороны, сохранить честность, потому что детей нельзя обманывать. Головний режисер харківського ТЮЗу Олександр Ковшун охоче дає поради дітлахам, які мріють, як і він, стати режисером чи актором. А що потрібно знати, щоб робити гарні вистави в першу чергу? Ну, треба любити свою справу і бути обізнаний в цій справі, правильно? Ти повинен знати багато що про автора, про п'єсу, про воно. У нас не було п'єси, да? Ми просто читали невеличке оповідання. Але у нас є драматург, який вже пише, Незнайку бачила? Пригоду Незнайки. От вона написала, Наталя Сикачина, і вона так само зробила таку версію нашої п'єси про Уфті-Туфті. Так само про автора треба багато знати, і треба володіти своєю професією. Професія режисера навчають досить довго, а потім ти все життя так само вчишся. Власне кажучи, через ці вистави, які ти ставиш. Ну, ясна річ, фантазія і любов до своєї справи. Харківський ТЮЗ – це не тільки захоплюючі вистави. Тут навіть діти можуть спробувати себе на сцені. Юные артисты драматических коллективов, самодеятельных, аматорских коллективов имеют возможность выступить на нашей сцене после наших репертуарных спектаклей. Для зрителей они показывают свое творчество, свое искусство. И раз в месяц, два раза в месяц мы такую возможность даем. И очень плотно сотрудничаем с нашими коллективами, творческими детскими коллективами. Лучшие коллективы в прошлом году были награждены бесплатными путевками в детский оздоровительный лагерь. С удовольствием туда ездили. 9-річний Федір – один із найвіданіших глядачів ТЮЗу. Встиг побувати уже майже на всіх спектаклях. Уфті-туфті оцінив на відмінно. А Уфті-туфті очень роботящая, я это вижу на своих глазах. И это правильно Даша и Маша сказала по сценарию, что не мучит совесть, когда кто-то за тебя работает. Лучше самой делать. Уфті-туфті, это я, это я, это я. Уфті-туфті, это я, глажу и